Росіяни атакують американських дипломатів акустичною зброєю. Ви чули щось про гаванський синдром? У 2016 році працівники посольств США та Канади на Кубі відчули різке погіршення здоров'я. Їх нудило, боліла голова, вони погано чули. В подальшому такі ж симптоми відчували дипломати США та їхня охорона по всьому світу. Слідчі не знайшли слідів використання якоїсь зброї. Але сьогодні вийшло величезне розслідування трьох медіа, яке доводить, що географія атак збігається з польотами військовослужбовців однієї з частин ГРУ. Ну і за дивним збігом обставин, ці ж люди причетні до отруєння новічком сім'ї Скрипалів.